Бути чи не бути зраді? На проспекті Слобожанському, поблизу скверу, який реконструюють, ще у квітні почали ремонтувати фасад гуртожитку. Однак радість мешканців була недовгою. Через кілька тижнів підрядники припинили роботи. І без пояснення причин зникли, залишивши по собі тільки рештування. Чи доведуть таки справу до кінця, Руслана Козирядька з'ясовувала. Майже два місяці завішані будівельною сіткою вікна і рештування на всю стіну – прикраса гуртожитку, що на проспекті Слобожанському, 67. От сюди лестниця є, от, будь ласка, підіймайся. І по всім цим етажам окна відкривати дійсно опасно на ніч. Хоча спочатку, кажуть тутешні мешканці, раділи, що нарешті стіни їхнього будинку відремонтують та утеплять міським коштом. Підрядники дійсно працювали кілька тижнів швидко. Але одного ранку, каже Альбіна, просто зникли. І робота застрягли на півдорозі. Утеплителем обшили, частично, я так поняла, що і загрунтували, ну частично, все бросили, уехали. Хочеться, щоб до літа вони успіли це все зробити, тому що кондиціонери зняли в таку жару, без кондиціонера сонячна сторона дуже тяжко. Але є й такі мешканці, які не розділяють обурення сусідів, певні, роботи припинили саме через скарги таких невдоволених. В нашому домі з'явилися такі люди, які взяли і написали. Кому-то було неудобно, невигодно, а роблять це все безплатно. Для нас, наприклад, я як пенсіонер, я не можу утеплити. І я дуже рада, що це роблять. І хоча причину призупинення робіт ніхто не пояснював, мешканці кажуть, тимчасові незручності готові перетерпіти. Нюанси ж бувають. Ми то живі люди, ми ж повинні це все розуміти. Привести до ладу будинки 65 та 67 на проспекті Слобожанському міська влада вирішила разом зі сквером, що облаштовують тут, поруч. На капремонт восени 2020-го заклали майже 96 мільйонів гривень. Але якщо у сквері роботи йдуть за графіком, то в гуртожитку їх довелося відкласти. Почали надходити питання щодо кріплення кондиціонерів, улаштування сушилок для білизни. Необхідно було призупинити роботи, і на цей час проєктна кошторисна документація знаходиться на коректировці, і коли вона закінчиться, ми отримаємо новий експертний висновок, і роботи буде заново розпочаті. У міськраді дооблицювати 67-й будинок планують до кінця року. Проте його мешканці кажуть, проблем вистачає і всередині. Їх видно неозброєним оком. Порядкувати гуртожиток мали зовні, але, чесно кажучи, тут не заважало б попіклуватися і про внутрішній його стан, наприклад, тих же самих стін. Балансоутримувач помешкання – КП «Жилсервіс 5». Саме йому мешканці більш ніж 400 кімнат сплачують щомісяця. В середньому 170 гривень квартплати. Про ОСББ зітхають люди, поки мріють. Треба, щоб було, кажуть, приватизовано більше 50% або 70%, я не знаю. Тоді, може, був би якийсь порядок. А то так гроші платимо, а живемо, ви можете тут познімати. Я вам зараз, хочете ліфт? Давайте ліфт відкриємо, будь який-небудь. Посмотрите, це ж ужас. Вверх, посмотрите, вниз. У департаменті ЖКГ кажуть, за проєктом реконструкції скверу заплановані лише зовнішні роботи, а от капітально відремонтувати гуртожиток планують коштом депутатським. Про що заявив на своїй сторінці у Фейсбук депутат міськради Сергій Пустовий. Слобожанский, 65 и 67. Зрада снова отменяется. Не хотел этот проект презентовать раньше времени, но придется. Проект предусматривает сделать из 65-го и 67-го дома конфетки, чтобы эти дома на красной линии достойно вписывались в сквер. Согласования идут, тендерные процедуры идут не так быстро, как хотелось бы. В частности, предусмотрены ремонт бетонных поверхностей, устройство гидро- и теплоизоляции, водосточной системы, ремонт внутридомовых і наружних сітей, сантехніки. Руслана Козирядська, Сергій Язовських та Василь Самовар. Open News, телеканал відкритий.